Смертельна аварія на вулиці Ливарній. Напередодні ввечері у Кальмівському районі вантажівка наїхала на велосипедиста. Чоловік загинув на місці. За попередньою інформацією, водій фури рухався з боку Палацу культури «Іскра» та повертав праворуч. Правоохоронці з'ясовують усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Так мені здається, він їхав по трасі, а фура їхала з цієї сторони, і він потеряв управління і... Его заживало в колесо. Это очень опасно. Я сама боюсь. Вообще я по аллейке езжу и встаю с велосипеда и перехожу по зеленому, что я очень боюсь вот такого, чтоб не было.